Аномальна спека небезпечна для здоров'я за останні чотири дні. Кількість звернень до центрів первинної медико-санітарної допомоги через перегрів зросла на 20%. Допомога лікарів знадобилася понад сотні людей, є госпіталізовані. Медики Дніпра закликають мешканців міста в найближчі три дні не виходити на вулицю, створити в квартирі або будинку комфортну температуру, завісити вікна, зволожувати повітря. Особливо це стосується людей похилого віку, маленьких дітей, дніпрян з гіпертонією та серцево-судинними захворюваннями. Організм людини не в змозі підтримувати обмінні процеси. Коли температура повітря дорівнює температурі тіла та перевищує її, кажуть лікарі. Не рекомендується також виїжджати до лісу та водойми, навіть відвідувати лікарні. У разі погіршення стану здоров'я потрібно проконсультуватися з лікарем в телефонному режимі. Синоптики ж обіцяють подальше підвищення температури на вихідних. У неділю місцями очікують до 41 градуса в тіні. На ґрунті в цей час буде щонайменше 65-70 градусів, але з вівторка має стати прохолодніше. Наступного тижня очікуються дощі.